Днями Держспецзв'язку дозволила усім охочим користуватися супутниковим інтернетом через Starlink. Starlink – це технологія, яка належить компанії SpaceX. Її власник Ілон Маск від першого дня повномасштабного вторгнення підтримав Україну і надіслав тисячі терміналів Starlink в нашу країну, але до останнього часу ними користувалися переважно військові. Тож, що змінилося зараз, ми поговоримо із головою Держспецзв'язку Юрієм Щиголем. Він з нами наживо. Пане Юрію, доброї ночі вам. Доброї ночі, слава Україні. Героям слава. І дякуємо Ілону Маску за Starlink. То розкажіть, будь ласка, як тепер цивільним ним можна скористатися і з яких умов це варто робити? Ну, почну з того, що і не було жодних обмежень для користування звичайними громадянами. У нас і були певні нормативні обмеження щодо використання завдяки швидкій і спільній роботі команд нашої національного регулятора, команді віце-прем'єра, було їх знято на період війни, прийнято відповідне рішення національним регулятором за поданням Держспецзв'язку щодо надання можливості користуватися всім громадянам. Ви правильно сказали, їх на сьогоднішній день вже десятки тисяч в країні завдяки роботі віце-прем'єра, підтримці президента. Ілон Маск їх направив сюди, також американського уряду, для підтримки зв'язку на об'єктах критичної інфраструктури та місцях, там де взагалі було зруйновано інтернет нашим ворогом. Кожен громадянин, придбавши відповідний термінал, може користуватися ним так само. Щодо процедури, як відбувається, встановлюється відповідне застосунок на свій телефон чи гаджет будь-який. І підключившись до терміналу Starlink, можна отримати інтернет будь-які точці нашої країни. Тобто це скоріше для тих територій, де зараз є проблеми із звичайним інтернетом через Wi-Fi, мобільний інтернет, правильно? Саме так. Є багато районів, де зруйновано мережі, при цьому зв'язок там є, але він не достатньої якості для підтримання зв'язку саме на об'єктах критичної інфраструктури. Надзвичайно багато підприємств працює саме через інтернет, керуються компанії, відповідні об'єкти, енергетика, логістика. Дуже багато українських компаній використовує інтернет як основний засіб управління. Так, ну ви говорите, що можна купити термінал, встановити додаток, наскільки я розумію, в телефоні. А яким чином його купити, де це зробити, скільки це коштує? Ну, в Україні ні ми, а жодна компанія поки не їх офіційно не продає. При цьому вже досягнуто домовленості, як також заявляв віце-прем'єр, буквально кілька днів тому, що компанія SpaceX відкриває представництво в Україні. Воно вже знаходиться в процесі реєстрації, отримає відповідні дозволи. Впевнений, це буде дуже швидко, ми все для цього зробимо. І я думаю, що вони в свою чергу будуть надавати послуги звичайним громадянам та реалізовувати відповідні термінали. Зорієнтуйтесь, скільки приблизно коштує один термінал? Ну, якщо глянути там на сайті, це близько, там, по-моєму, $500 за термінал. Тобто ви можете порахувати рівень підтримки, які кошти надає і пан Маск, і американський уряд для підтримки терміналів, для підтримки інтернету в країні. А от те рішення, про яке напередодні Михайло Федоров говорив, те, що якось спрощується процес для цивільного населення, то що це означає от фактично для нас? Це просто якась паперова бюрократична штука була прибрана? Чи якось зміниться процес нашої роботи зі Starlink-ом? Дивіться, вітчизняне законодавство не було готове до такого швидкого розвитку і приходу в країну саме цієї технології. І відповідно до законодавства, що те, що поширилось в мережі інтернет, що ми заборонили ці національні регулятори, ніхто нічого не забороняв. Це було тлумачення законодавства, в яке швидко були внесені зміни, і на сьогодні будь-яких обмежень щодо використання Starlink чи то громадянами, чи будь-якими компаніями критичної інфраструктури на сьогодні немає. Є фактично знято нюанси щодо вимірів, щодо електронної сумісності. Було швидко прораховано, що вони не впливають фактично на інших установ. І останнє коротке запитання. За вашими оцінками, коли може відкритися представництво SpaceX і коли громадяни зможуть вільно купувати ці... Не модем, от бачите, я з 20-го століття. Термінали Starlink.
Я думаю, що це відбудеться дуже швидко. Не можу говорити за представників компаній, які цим займаються, але буквально кілька тижнів, я думаю, що представництво в Україні буде функціонувати на повну потужність, надавати весь спектр послуг, які передбачені. Дякую вам дуже. Юрій Щеголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, був учасником марафону «Єдині новини». Поговорили про технологію Starlink, яка вже зовсім скоро може стати доступною для кожного українця. Ну, а ми продовжуємо марафон.